надзвичайно важливо відзначати це 25-ліття, перш за все через те, що дипломатичні стосунки між Америкою і Україною також 25 років існують. Встановили дипломатичні стосунки і відразу почалася програма Fulbright. Цей обмін відразу почався. When I came to Ukraine in 1991, before Ukraine became an independent country, Ukraine and the United States knew very little about each other. Now, 25 years later, I understand that there are thousands of people who have gone back and forth. І саме ця програма, вона дає привести до України частинку усіх ідей, цінностей, які тут втілюємо вже в своїй діяльності. Тепер я очолюю Київський центр Education USA, тому міжнародна освіта дійсно стала для мене професійним шляхом і надала мені змогу створювати можливості досягти цього освітнього досвіду і для інших українців. Я працюю в громадському секторі, я тепер працюю в уряді, в Міністерстві інфраструктури. Я використовую ці знання, ці навички для того, щоб реально робити правильні речі в цій країні, змінювати цю країну, наближати її до стандартів Євросоюзу. Це, що я найбільше люблю про Америку, я ще завжди відкрита, бо мене українці питають, чому хтось хоче мене запросити в Америку і заплатити за моє навчання і так далі. Що їм дам користь? Кажу, все-таки американці, вони хочуть, щоб ви зрозуміли їхній світ, вони зрозуміли ваш світ.